У нас діючих залишилося два апарати, тому, на жаль, ті апарати, які у нас були і є, вони вже використали свій срок роботи і вони не працюючі. Два апарати. І три ми отримали, тобто практично ми забезпечені, да, забезпечені цими апаратами. На кожного хворого, у нас відділення на 6 ліжок, на кожного хворого потрібен один такий інфозамат. Ось нам не достає ще один інфозамат. На сьогоднішній день ми передали в цю лікарню 3 інфозомати. Ці апарати будуть реально рятувати життя людей, яким воно необхідно. За 2 місяці ми зібрали близько 150 тисяч гривень. Також ми купили 6 таких самих апаратів в Тернопільську міську реанімаційну лікарню. Також ми хочемо виразити щиру подяку всім людям і всім небайдужим, хто приєднався до нашого проєкту.